Іспанська поліція підтвердила затримання Анатолія Шарія за міжнародним ордером. Київські ЗМІ пишуть, що очікується початок процедури екстрадиції журналіста в Україну, як правило. Це проводиться з інтервалом приблизно від 2 тижнів до місяця. Шарія відпустили під заставу з Мадрида, тепер він може повернутися додому в Каталонію, де буде чекати завершення розгляду процесу екстрадиції.